Франківські школи охоронятимуть учасники АТО. Відповідний меморандум про співпрацю бійці підписали з міською владою. Колишні військові заснували охоронну фірму, яка, власне, і надаватиме послуги навчальним закладам. Всього пілотним проектом охоплять 15 шкіл, передусім ті, де навчається понад 1000 дітей. Оберігатимуть не лише спокій під час навчального процесу, а й патрулюватимуть території шкіл у нічний час. Найбільше було претензій в батьківської громади, десь, наприклад, адміністрації шкіл щодо охорони самих територій школи, тому що території великі і охопити силами технічних працівників чи адміністрації школи дуже важко. Навіть у нас були такі, вже є такі прецеденти, наприклад, у третій гімназії, там адміністрація школи спільно з батьківською громадою на таких добровільних основах десь патрулювали в нічний час територію школи. Коштуватиме такий проект міському бюджету 1 300 000 гривень. Левову частку цих коштів спрямують на закупівлю обладнання, камер і тривожних кнопок, які розташують у школах. Посади нічних сторожів у закладах не будуть скорочувати. Під час виникнення небезпечних ситуацій вони зможуть викликати до закладу працівників охоронної фірми. Це буде тривожна кнопка, оперативна група, яка чергує в місті, звичайно, буде по спрацюванню виїжджати на будь-який об'єкт. Крім того, двічі так на день це буде об'їзд шкіл, це буде профілактична бесіда. Ще один такий момент, мені здається, що це буде як патріотичне виховання для самих дітей наших. Оскільки діти сприймають дітей людей, які пройшли війну, трошки по-іншому, ніж пересічного громадянина. Крім того, відзначають бійці, мають на меті запобігати випадкам продажу алкоголю та наркотиків неповнолітнім. Такі випадки є, ми можемо про це вголос говорити, тому що це і наша загальна проблема. Хлопці не будуть дозволяти торгувати алкогольними напоями, які ми бачимо, скажімо так, мають місце, на жаль, в тому числі і в шкільних закладах, і в університетах, і легкі наркотики. Це буде комплекс робіт, це не тільки буде якась безпека чи охорона, де ставиться на пульт. Коли саме запрацює нова система охорони, наразі достеменно невідомо. Тим не менш, пілотним проектом бійці та влада обмежуватися не планують. У перспективі зацікавлені в тому, щоб охопити всі навчальні заклади міста. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.